Сьогодні в програмі «По суті» ми говоримо з начальником управління охорони здоров'я Сумської обласної державної адміністрації Сергієм Бутенком. Сергію Павловичу, я вітаю вас у нашій програмі. Найперше запитання. З 1 квітня цього року триває в Україні національна кампанія з вибору громадянами свого сімейного лікаря. Наскільки вже підписана кількість декларацій по Сумщині? Чим ми відстаємо від решти України? Чи вже якось більш-менш на нормальних позиціях? З 1 квітня цього року в Україні стартувала програма «Обери свого лікаря». І сьогодні громадяни нашої області обирають собі лікарів, які працюють на первинній ланці надання медичної допомоги. Це терапевти, педіатри, сімейні лікарі. Хочу сказати, що для того, щоб цей процес був швидким і активним, треба було подолати декілька кроків, які, без яких, скажімо, не можна було підписувати декларації. Основне – це, по-перше, треба заклади охорони здоров'я первинної ланки було обладнати інтернетом, комп'ютерну техніку придбати. Також обов'язково заклад мав, відповідно до закону України про автономізацію закладів, автономізуватися, тобто мали бути прийняті рішення сесії місцевих рад про зміну організаційно-правової форми закладу. Тобто з комунального бюджетного закладу фактично пройшло перетворення і тепер це комунальні неприбуткові підприємства. Це є однією з умовою, потім підписання закладом договору з Національною службою здоров'я України, власне, яка і буде давати кошти на громадян, що підписали декларації. На сьогодні в області вже у нас підписано 434 тисячі 400 декларацій, що фактично приблизно складає 40% від всієї чисельності нашої області. І хочу сказати, що якщо ми буквально ще місяць чи півтора тому пасли задніх, то сьогодні по динаміці збільшення підписаних декларацій Сумщина посідає п'яте місце в Україні. Окрім того, також хочу сказати, що Сумщина входить в п'ятірку також тих областей, які потрапляють в другу хвилю реформування. Тобто фактично з 1 жовтня заклади охорони здоров'я, їх у нас 29, які подалися і вже заключили договір з Національною службою здоров'я, 29 закладів, з них 6 – це приватні заклади, і 23 – це наші комунальні заклади. Таким чином у нас і ці от заклади обслуговують фактично 50% всього населення області, що говорить про те, що ці заклади з 1 жовтня вже отримують збільшене фінансування і зможуть підняти відповідно заробітну плату лікарям первинної ланки і дооснастити відповідно до табелю оснащення свої заклади первинки. Таким чином, хочу сказати, що ситуація на сьогодні по області виглядає доволі достойно. Серед лідерів можу відзначити це місто Суми, яке фактично вже половину свого населення, близько 50% охопило підписаними деклараціями. Це такі райони, як Тростянецький, Буринський, Липоводолинський, де вже майже близько 60% охоплено населення підписаними деклараціями. Звісно, ситуацію і активізація має відбутися в місті Шостка, лише 5% підписано декларацій, місто Ромни трохи більше 10%. І проблематичним залишається це питання в місті Конотоп. В місті Конотоп не прийняте рішення, принаймні на сьогодні, про автономізацію закладів. Тобто рішення не прийняте. Мали на сесії розглянути позачергові це питання 20 вересня, проте сесія не відбулася. Найближчими днями начебто має відбутися і ці рішення приймуть. Якщо вони не приймуть ці рішення, то скільки би вони не підписали декларації, вони будуть недійсними і Національна служба здоров'я просто не дасть коштів. Якщо будуть зволікати з цим рішенням сесія міської ради в Конотопі, то є загроза, що з 1 січня 2019 року первинка міста Конотоп буде на місцевому бюджеті, а це великі кошти і великий буде такий удар по місцевому бюджету, і навряд чи вони самі самотужки зможуть витягнути це. Тому місту Конотопу треба робити все можливе для того, аби встигати. У нас фахівці управління охорони здоров'я виїжджали, проводили роз'яснювальну роботу з депутатським корпусом, пояснювали всі ризики, знаходили варіанти, якщо можна встигнути, адже доволі довго в клоптоїдному стані була ситуація в Конотопі. На сьогодні, я сподіваюся, вона буде розв'язана, все-таки встигнуть і депутати приймуть правильне рішення.
В області триває процес створення центрів первинної медико-санітарної допомоги в рамках медичної реформи. Наскільки успішний цей процес, якщо говорити про міста і особливо в сільській місцевості? В області функціонує 24 центри первинної медико-санітарної допомоги. В місті Суми два потужних в цьому році створено. Центр номер 1 на базі 3-ї поліклініки, центр номер 2 на базі поліклініки на Привокзальній. І також у нас є в районах і в громадах центри, які функціонують. Проте на сьогодні є чітка нормативна база, це спільний наказ Міністерства охорони здоров'я, Міністерства регіонального розвитку і будівництва про те, що центр створюється у разі, якщо він буде обслуговувати не менше 15 тисяч населення на цій території. Більше такого, що громада захотіла і на 3 тисячі створила центр, відповідно, ну, розпорошивши фінансовий ресурс, тому що це треба головного лікаря, ну, відповідно, весь адміністративний штат центру, то з цим ми припинили, і у нас центри тепер будуть створюватися, якщо будуть. У нас на сьогодні, в принципі, вже достатньо, тому що, крім центрів, функцію первинки виконують юридично самостійні амбулаторії, які є, де не треба було особливо збільшувати штат, а просто отримати ліцензію на медичну діяльність і отримати статус юридичної особи. Переважно в усіх громадах, де раціонально до цього питання підійшли, це вже зроблено. І тому створення центрів вже не є сьогодні суперактуальним питанням, вони існують. А там, де їх немає, є амбулаторії, які можуть працювати. Амбулаторія може мати статус юридичної особи монопрактики, якщо обслуговує 1,5 тисячі населення, і групової практики 3 і більше тисяч населення. Тому в нас вони працюють. Якщо говорити про матеріально-технічний стан цих амбулаторій і центрів первинної медико-санітарної допомоги, то відповідно за цей рік зроблено багато роботи, придбано обладнання, але все рівно він недостатній і до 100% табелю оснащення не дотягує. Проте я хочу сказати, що тут, напевне, також коротко окреслити питання ініціативи президента України Петра Порошенка. На підставі його ініціативи прийнятий закон України про, якщо бути коротко, розвиток медицини в сільській місцевості. Відповідно до цього закону в область виділено Кабінетом міністрів України 131 мільйон гривень, і ми будуємо 13 нових амбулаторій. Окрім цього, в нас залишаться кошти з тої суми, яку я озвучив, і вона буде спрямована на оснащення амбулаторій, які за 5 років будувалися або в які вкладалися кошти з місцевих бюджетів. Тобто будуть придбані автомобілі. На сьогодні ми плануємо придбати 40 автомобілів дастерів для сільської мережі, а також оснащення не лише в нових амбулаторіях буде, а й в тих, де органи місцевого самоврядування самотужки за останні 5 років вкладали кошти. Таким чином ми покращимо матеріально-технічну базу і центрів, і амбулаторій, тобто в цілому первинки. Ми також говоримо сьогодні про реформування екстреної медичної допомоги. Наскільки сьогодні забезпечується служба і вчасний доїзд, і, скажімо так, наявність діагностикуму при відвідуванні пацієнта, і також медичне забезпечення цих бригад? Якщо говорити про екстрену медичну допомогу, на сьогодні у нас в області діє, ви знаєте, один єдиний Сумський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. В його структурі діє 5 станцій, це в крупних містах, в них так воно є, як такі госпітальні округи. Це 5, це Шостка, Конотоп, Суми, Охтирка, Ромни. На сьогодні працює єдина диспетчерська служба, сьогодні працює наша телеметрична система UCARD.UNET. І за останні 3 роки хочу згадати, що було виділено з обласного і місцевих бюджетів 32 мільйони гривень на те, щоб вона у нас була сьогодні сучасною, відповідала дійсно тим викликам часу, які сьогодні є. Мені приємно зазначити, що ж з інших областей України приїжджають до нас на станцію екстремедичної допомоги, і ми ділимося досвідом. Хочу також сказати, що ми в цьому році виграли проекти 2 для екстреної медичної допомоги. Це кошти через ДФРР
Це європейські кошти, їх не так було багато на Україну, лише 600 мільйонів, проте два проекти наша область для екстреної медичної допомоги виграла. Це буде придбання з 20% співфінансуванням з обласного бюджету 7 автомобілей санітарних, оснащених, повністю обладнаних. І це будівництво навчально-тренувального відділу. Сьогодні, ви знаєте, не лише там тренуються у нас. Тобто буде такий майданчик, платформа, де будуть підвищувати кваліфікацію не лише лікарі, але й середній медичний персонал, не лише екстреної медичної допомоги, а всіх закладів. Там будуть проходити виїзні курси підвищення кваліфікації. Тобто ми виграли ці кошти, ми його плануємо будувати. Тому проблем з роботою в районах, в селах, бо в нас ще функціонує 45 пунктів постійного базування бригад екстреної медичної допомоги в селах нашої області. Абсолютно сьогодні є взаємодія як з первинною ланкою, так і з вторинною. Тобто, як з сімейними лікарями в селах чи в районах, з терапевтами, педіатрами, так і з вторинними закладами охорони здоров'я, тобто з центральними районними лікарнями. Проблем немає, є повна взаємодія. Екстрена медична допомога в нас працює за принципом екстериторіальності, тобто у нас не Машо. Машина з Конотопа обслуговує лише Конотоп. Якщо треба їхати в Бурінь, вона їде в Бурінь. Ну і так по всій нашій області. Тому проблем немає. Хочу сказати, що за останній рік, я думаю, громадяни нашої області відчули, що робота екстреної медичної допомоги покращилася і в форматі доїзду швидкості по місту. 10 хвилин по селу, 20. Ми збільшили процент доїзду. Хоч не завжди він буває ідеальним. Ну, наприклад, по місту Суми треба за нормативами, щоб було 33 бригади, а у нас їх лише 16. Тому, безумовно, є й 12 хвилин, але на сьогодні ми робимо обзвон, беремо 100 пацієнтів, які викликали екстрену медичну допомогу, і цікавимося, як чи задоволені вони надання медичної допомоги. 98% на сьогодні задоволені. Екстрена медична допомога на 100% забезпечена медикаментами і виробами медичного призначення. Це є цільова субвенція з державного бюджету, тому на сьогодні проблем з медикаментами на станції немає. Діагностичне обладнання, безумовно, не в усіх бригадах у нас є дефібрилятори, але в реанімаційних, в профільних кардіологічних бригадах вони є. Ну, одне, що я можу тут озвучити, проблема на екстреній медичній допомозі – це брак кадрів. Тому що, на жаль, за такі кошти, які сьогодні отримує фельдшер або лікар на екстреній медичній допомозі, де фактично стає сам на сам з і бореться за життя пацієнта, та заробітна плата, яку отримують саме там, вона недостатня. І тому у нас велика заміна кадрів відбувається, приходять нові, йдуть в приватні заклади медичні працівники, виїжджають за кордон. Ця проблема є, і тому я думаю, що і громадяни, і, зокрема, міста Суми зараз бачать, що приїжджає не бригада в кількості 3 осіб, лікаря, фельдшера і санітара, як це було раніше. На сьогодні буває часто, це 85% таких бригад, це один фельдшер. І дійсно складно, і з транспортуванням, і з усім. Водій підключається там до транспортування, але ця проблема є, і вона природня. Сергію Павловичу, був момент, коли ви особисто і керівництво області буквально билися в Міністерстві охорони здоров'я за те, щоб відстояти право мати на Сумщині, утворити, вірніше, на Сумщині 6 госпітальних округів. Дискусія довкола нашої план-схеми госпітальних округів точиться вже 2 роки. Я вже де тільки не захищав її. Я можу абсолютно 100% довести, що ми праві, тому що є 932 постанова Кабінету міністрів України ще від 30 листопада 2016 року, де чітко сформовані критерії формування госпітальних округів. І основні критерії для нас і для мене, зокрема, тому що я опікуюсь саме охороною здоров'я в області, для мене ці критерії найголовніші. Це 60 хвилин доїзд до пацієнта і 60 кілометрів радіус обслуговування. Якщо взяти нашу область, видовжену з півночі на південь 330 кілометрів, з сходу на захід 130, то як же ми можемо говорити про 60 кілометрів доїзд, якщо буде менше, ніж 6 госпітальних округів? Тому
якщо навіть у нас буде 5 госпітальних округів, то у нас фактично 180 населених пунктів залишаються за межами цих от основних критеріїв, а це 75 тисяч населення області. Я не можу дозволити, щоб ці люди з віддалених куточків нашої області залишилися без своєчасної доступної медичної допомоги. Тому ми будемо відстоювати, а я вважаю, що критерій, що там центр госпітального округу, в ньому має проживати не менше, аніж 40 тисяч населення. Ну, вибачте, в Глухові менше трішки. І лише із-за цього формального критерію ми мусимо не робити там округ. Тому чисельність населення області, щільність населення, якщо по Україні в середньому 75 людей на квадратному кілометрі, то у нас 42. 42 особи на кілометрі. А якщо взяти північні райони, так взагалі 14 людей на квадратному кілометрі. Як можна там не зробити округ? Тому ми все-таки будемо відстоювати. Ми повторно подали 6 госпітальних округів, і найближчим часом в Міністерстві охорони здоров'я відбудеться нарада з цього питання. І ми все-таки будемо стояти і наполягати, щоб всі жителі нашої області мали можливість отримати доступну вчасну медичну допомогу. Програма «Доступні ліки». Був такий час, що досить серйозно критикували цю програму, але чи діє вона сьогодні, чи отримують люди, які визначені в переліку хвороб, чи отримують вони свої доступні ліки за прийнятними цінами? Коли вона починалась, було багато скептиків, проте хочу зараз констатувати, що на сьогодні 230 тисяч жителів нашої області скористалися дією цієї програми. Нам на 2018 рік було передбачено фактично 28 мільйонів, 18 мільйонів гривень вже освоєно, тобто на них вже виписані рецепти і вони відшкодовані, ці рецепти. В цій програмі бере участь у нас 170 аптек, але крім аптеки ще 28 фельдшерських пунктів також працюють в цій програмі. Ну і хочу сказати, що 261 торгова назва там є, а крім цього було ще багато побажань громадян, і ми писали пропозиції, 22 торгові назви ще додали, і фактично з цих от препаратів 59 громадяни нашої області можуть отримати взагалі безоплатно. Ще раз нагадаю, це три нозології, це серцево-судинні захворювання, це цукровий діабет другого типу, що лікується таблетованими цукрознижуючими препаратами, і це бронхіальна астма. Дуже дороговартісні препарати, і пацієнти, які хворі на астму, можуть сьогодні з великою доволі знижкою, з доплатою за державні кошти отримати ці препарати. Програма працює доволі успішно. То наскільки спокійна епідеміологічна ситуація? Ситуація із захворюваністю на кір у нас за останні роки такої не було. З початку року у нас вже захворіло 272 людини. Частина з них була госпіталізована в різні стаціонари нашої області, проліковані. Таких важких і летальних випадків не відбувалося. Проте ми мали і маємо донині такі от спалахи кору. Причому вони бувають у нас як і в колективах, так і по всій області спорадичні випадки. Вся область у нас зараз включена в цей епідпроцес, крім Липоводолинського району. А так і Суми, і фактично всі міста обласного підпорядкування, і райони області. Якщо говорити про вакцинацію, з ревакцинацією 97% дітей нашої області. Це доволі високий показник, і дітей якраз хворіло не так багато, а хворіли дорослі. Хворіли дорослі, і на сьогодні Міністерство охорони здоров'я дозволило нам використовувати вакцину, яка була куплена за державні кошти, яка передбачалася для дітей. Проте у нас сьогодні цієї вакцини достатньо, навіть за нашими прорахунками, ще весь квартал перший 2019 року ми закриваємо. І тому на групи ризику, це військовослужбовці, медичні працівники, працівники соціального захисту, дозволено використовувати цю вакцину для ще цього контингенту. Решта громадян дорослого віку можуть придбати абсолютно безпроблемно цю вакцину в аптеках.
Також купитися в індивідуальному порядку. Так, в будь-якій поліклініці нашого міста чи області. Щодо дифтерії, ситуація на контролі. В Сумській області немає випадків дифтерії, проте 2 місяці тому був спалах дифтерії в місті, в Чернігівській області, 4 випадки. Ми сусідня область, тому також ми активно запрошуємо всіх, адже там вакцина комплексна, це і дифтерія, і кашлюк, і кір, правець, тому на сьогодні ця вакцина в нас є в достатній кількості, і ми всіх запрошуємо пройти щеплення. Взагалі, якщо ми говоримо про імунопрофілактику, наскільки на Сумщині ситуація із цим більш-менш стабільна і позитивна? Треба відзначити позитивну роботу в цьому напрямку Міністерства охорони здоров'я. Ми, от я працюю 5-й рік, це перший рік, коли ми забезпечені 100% вакцин від календаря щеплень. На сьогодні, навіть, як я вже зауважив, навіть нам їх вистачить на 1-й квартал 2019 року. Всі для дітей, відповідно до календаря щеплень, вакцини в області є. Це і проти поліоміеліту, це і кір, правець, кашлюк, паротит. І також вакцини БЦЖ сьогодні достатньо в усіх куточках нашої області. Хоча, ви пам'ятаєте, десь 2 роки тому, цілий рік не було взагалі вакцини БЦЖ, календар щеплень був порушений. На сьогодні ми наздогнали, у нас 94% дітей, які народилися в цьому році, щеплені в пологовому будинку. Або одразу після виписки з пологового будинку в поліклініці в ті терміни, які відповідно до календаря щеплень визначені. Тому на сьогодні ситуація з імунізацією взагалі покращилася. Хочу сказати, що більш відповідально стали до цього підходити батьки. Ну, от покору, да, 97% фактично щеплені і ревакциновані. Це високий показник. І лише деякі релігійні громади або за медичними показами діти не щеплені. Хоча я вкотре закликаю, що сьогодні це відповідальність батьків за здоров'я і життя своїх дітей. Якщо батьки вже можуть взяти на себе відповідальність і собі там не робити щеплення, то вони несуть відповідальність за життя і здоров'я своїх дітей. Тому я звертаюся до батьків, все-таки досить підходити до цього зважено і проходити імунізацію вчасно до календаря щеплень. Яка медична допомога і в яких обсягах надається сьогодні ветеранам Великої Вітчизняної війни і також тим воїнам, які були задіяні в операції Об'єднаних сил на сході країни? Жовтня місяця 2014 року у нас визначено 2 заклади наказом управління охорони здоров'я. Це госпіталь інвалідів війни, а також обласний діагностичний центр. Це 2 заклади, де всі, хто повертаються з зони проведення операції Об'єднаних сил, або це вже демобілізовані учасники бойових дій, сьогодні можуть пройти безоплатну, наголошую, діагностику якісну і пройти також якісне лікування в госпіталі для інвалідів війни. Такої уваги госпіталь ветеранів війни, як отримав за 3 роки, не отримував ніколи. На сьогодні виділені додаткові кошти. На сьогодні, окрім національного переліку лікарських засобів, куплено в госпіталь все, 100% забезпечено госпіталь, і більше того, ми купили медикаменти понад національний перелік до законодавства. Відповідно до законодавства це дозволяється. Лише один госпіталь із всіх закладів охорони здоров'я у нас так забезпечений. Сьогодні ми доходимо до нормативів фактично і по харчуванню, і по медикаментам. Це 55-65 гривень. Ну, щоб розуміти, є заклади, де 8 гривень на харчування. То госпіталь сьогодні має 4-разове харчування, має повний спектр ліків. На сьогодні багато депутатів обласної ради та взагалі депутатський корпус ініціюють, і кожен або депутат на кошти свої, передбачені на виконання депутатських повноважень, придбувають і фізіотерапевтичне обладнання, і виділяються кошти з ініціативи також і голови обласної державної адміністрації Миколи Клочка, і підтримки депутатського корпусу, зокрема голови обласної ради Володимира Токаря, спрямовуються доволі серйозні фінансові ресурси для госпіталя, де сьогодні проходять курс лікування, реабілітації наші захисники. Тому на сьогодні, я думаю, всі це підтвердять, і я чув від них, зокрема, лише позитивні відгуки про госпіталь. Сергію Павловичу, дякую вам за нашу розмову.